Отак ми готуємо їсти. Це у нас супчик вариться. Зажарочка зготовлена, трошки, правда, пригоріла, але нічого. А це ми наготовили на картошечку. Картошечку нажаримо з тушоночкою польською якась. Казали, хлопці, дуже хороша. Хто знає? Дивіться, наче срок годності ще нормальний. Так, супчик вже кипить на всю катушку. О, скоро картошечка звариться. Картошка якась інтересна, тільки вкину і зразу вона вже готова майже. Так, там у нас осталась гречка, рис. А дві гречки і рис. Рис. То пиво стоїть, ми німцям даємо на вигрузках. Щоб допомагали, якщо той. Тоді що в мене ще тут? Хліб, кофе, сахар. А чай ще є, ну чай десь захований. Ото таке. А так сьогодні будемо супчик їсти щас. З вермішелі, от такий. Така вермішель. Дуже, впрочем, дуже хороша. Дуже. Макарони польські. Тут таке. Так що ми не голодуємо тут.